Цей звук супроводжує смерть багатьох безпритульних собак. Втім, для однієї з них він став початком шляху до власного дому. Саме тут одного жовтневого недільного вечора було збито безпритульну собаку. І свідками цієї події стали двоє дівчаток та декілька жінок, які святкували у кав'ярні поруч день народження своєї подруги Михайлівни. Негайно було знайдено клініку, яка змогла надати першу допомогу. І дівчатка повезли песика туди. Проте, на жаль, клініка зачинялася і собака знову опинилася біля кав'ярні з розгубленими дівчатами, які не знали, що їм робити. І от рішення почали шукати уже дорослі. Десятки дзвінків і нарешті ми домовилися з державною міською лікарнею, де нашу собаку прийняли майже поночі. Через стресові ситуації, коли мене запитали, як її звати, я її чомусь назвала Михайлівна. І ось ті ж лікарі, які у свій час робили безпритульні стерилізацію і вакцинацію, тепер стабілізовували стан собаки. Місцеві працівники ділилися з нею обідами. Все було добре, але виявилось, що їй потрібне спеціальне обстеження. Тварина не їла, в тварини було запалення, в тварини була температура. Ми стабілізували стан, тобто вивели з критичного стану її. А тепер довести справу перелом треба було лікувати. І врешті ми з Михайлівною опинились тут. Клініку «Доктор Вет» було обрано не випадково. Вона уже давно і плідно співпрацює з волонтерами. Тому, заручившись їхніми гарантіями та зваживши на мої обіцянки все оплатити, лікар Ігор розпочав діагностику і лікування Михайлівни. У собачки було виявлено нажинні переломи тазу, переломи клубових кісток з обох сторон і застарілий перелом правого та тазостегнового суглобу. Поставили пластину з лівої сторони, якби стабілізували таз цим. З правої сторони зробили там другу операцію, удалили голівку і шийку стегнової кістки, тобто це там поспавить надалі тварину від болі, і вона, ну, якби в теорії повинна ходити. І ось тут з'явилися ви, небайдужі люди з усієї України. Ми з вами зібрали майже всю необхідну суму на обстеження, аналізи, операції і післяопераційну реабілітацію. Але під час першої операції виявили ще деякі подробиці з минулого життя Михайлівни. Це не перша її травма, і швидше за все, на вулиці вона опинилася через наслідки давньої аварії. Тому шанси на її прилаштування знизилися в рази. Тепер вже гроші допомогти не могли. Потрібна була людина з величезним серцем, і вона відгукнулася. Михайлівна, їду додому. Михайлівна. Неможливо одній людині змінити долю усіх таких, як Михайлівна. Втім, якщо одна людина допоможе одній собаці, світ навколо безперечно стане кращим. Кажуть, один в полі не воїн. Проте, якщо цей один вийде в поле з гарною метою, навколо нього обов'язково збереться ціла армія небайдужих, прекрасних людей. Просто почніть!